Ну, власне, сьогодні ми презентували оновлений туристичний портал, скажімо, ну, я вже його називаю туристичним порталом. Раніше був сайт управління туризму, зараз ми вирішили, що повинен бути туристичний портал області, яким зараз поки що займаємося ми, і зараз це є абсолютно некомерційний проект, тобто ми розміщуємо всю інформацію, яка стосується туризму, що стосується і подій, і інформації про заклади розміщення, заклади харчування, про туристичні бази, про бази сільського зеленого туризму. Абсолютно вся інформація буде збиратися і розміщуватись на цьому сайті для того, щоб гості, які хочуть відвідати нашу область, могли зайти на один єдиний портал, отримати посилання на всі речі, які їх цікавлять, і знову ж таки почерпнути всю інформацію, яка була би для них корисна. Для цього також є інтерактивна карта на сайті, де туристи можуть будувати самостійно собі маршрути, або ж можуть скористатися туристичними маршрутами, які також є розміщені на сайті, які вже пропрацьовані і запропоновані по різних тематиках. Як саме називається сайт і хто може його наповнювати та доповнювати? Сайт називається «Тернопілля», адреса ternotour.com.ua. Адмініструємо сайт зараз працівники управління туризму, але, знову ж таки, всю інформацію, яку можна там розмістити, можна присилати до нас, і ми її будемо розміщувати. З нами можна комунікувати через електронну пошту, через Facebook. Знову ж таки, всі статті, які розміщені на сайті, їх також можна і коментувати, і вносити якісь пропозиції. Тобто ми абсолютно і відкриті, і мобільні.